Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сьогодні зустрічаємось в нашій програмі «Піти на глибину». Сьогодні у нас гість, отець Михайло Станчишин, з яким ми нещодавно пережили глибокі реколекції, які провадив Дух Господній, а ти супроводжував нас цьому. І на цих реколекціях ми говорили, що ми би могли з тобою в цій передачі поділитися досвідом, який доторкає останній час десь тебе. І я поділився, що він мене теж доторкає зараз, ми якби назвемо цю тему. І ось ми з тобою зустрілися. І ми говорили з тобою, ти ділився, що носиш останній час з собою цю тему місійності в церкві, як ми її переживаємо. І тоді вийшла така спільна пропозиція, щоб ми сьогодні доторкнулися, розкрили її. Тож давай підемо на глибину і спробуємо доторкнутися, дослідити, що це таке місійність, чому вона важлива. Тому що тут на глибині ми дуже багато говоримо про особисті стосунки, про пробачення, про пошук Божої волі, але ми ще не доторкали теми місійності. Тобто, бо до місійності потрібно дозріти. Тож, давай, поділись своїми розважаннями і тоді спробуємо її доторкнути спільно. Дуже дякую за запрошення і за можливість зустрітися. Дійсно, ця тема десь турбує мене вже довший час. Так відчуваю, що її виношую, цю тему десь нею живу, досвідчую її цієї теми. Для мене тема місійності – це тема саме зрілості. Зрілості. Тема місійність для мене – це є плід зустрічі з Христом Воскреслим. Тема місійності для мене – це тема прослави. Учень, який зустрів Христа, розпізнав Христа, слідує за Христом, він проповідує. Тому тема місійності – це тема, перш за все, покликання, розпізнавання покликання. Ісус, який приходить, кличе перше до себе, а в кінці Євангелії він посилає їх до інших народів. Натомість ми, насправді, християни покликані читати Євангеліє з кінця. Це значить зустріч з Воскреслим. Там все починається, все починається. Але дійсно до місії треба дозріти, і до неї треба зростати. І ця тема для мене – це є теж питання болю і браку браку досвіду цієї місійності. Я можу сказати, що я не бачу, або дуже мало бачу цієї місійності, бачу якісь спроби, починання, але саме місійність в сенсі глибини, піти на глибину, в сенсі зустрічі з Христом, мені цього бракує, особисто не бачу. Я часто думаю теж над цим, тому що отримав цю ласку місійності. Тобто для мене це природньо йти і віддавати своє життя. І трудність полягає в тому, що десь ті, які мають обов'язок вести до цієї місійності, вони не вміють вести до цієї місійності. І у нас простір, який ми називаємо церква, там є великий розрив. Тобто є вони, тобто священство, і є ми, миряни, і є якась прірва,
Я думаю, що якраз оцей синод, який залучив сильно, теж мирян пробує зцілити цю прірву. І в цій прірві є таке, що є зі сторони духовенства, є вони, яких потрібно обслужити, і є ми, яким служать, і є такий момент споживацтва. Тобто в просторі християнському є багато споживацтва, а споживацтво є теж такого багато дитячого. З однієї сторони, я думаю, що духовенство десь там теж трошки боїться зрілих мирян, тому що весь такий страх навколо того, що спільно розпізнавати, правда, дозрівати до того, щоб вести діалог. Ось, краще от їх тримати в такій, може, десь це не зовсім усвідомлено, але в такій дитячій позиції. Але через це є якби таке враження, що церква буксує, тобто вона не працює. І я почуваю себе втомленим. Тобто таке враження, що я як бурлак, знаєш, який там тягну, а інші хочуть користатися, але мені би хотілося, щоб були товариші, яких посилають по двох, по десяти, по дванадцять, 72, які йдуть і несуть якби оці місії послання миру. На мою думку, головна проблема місійності, вона десь міститься в тому, що ми не виховуємо місіонарів. Час Євангелії для мене це є час, коли Ісус виховує місіонарів, учнів. Він їх кличе, і 3 роки Ісус об'являє себе, допомагає їм зустрітися з ним. І мені здається, цього нам кардинально нам бракує. Ми можемо говорити про місію, і натомість зазвичай, коли ми говоримо про місійність, місію, ми думаємо про місію ad extra, щоб кудись іти, когось навертати, до когось іти з Євангелієм. Але ми забуваємо про основи, що перше, щоб нести Христа комусь, треба перше його зустріти. І тут є дуже велике запитання до виховання, до семінарій, до ієрархії, яка має це перше завдання виховувати. Як апостоли кажуть, молитися так. І навчати, тобто так, виховувати. Так. Але перше, цей місіонар, він має народитися. Пророк – це людина двічі народжена, раз з лона матері, другий раз на пустелі. І в Новому Завіті і апостол народжується в ногах Ісуса. Марія, яка в ногах Господа слухала його слова. І, на мою думку, взагалі місійний дух – це питання виховання в сім'ях. Але в особливий спосіб це є питання до семінарій, де є цей простір, натомість, на мою думку, в Україні взагалі мало що робиться в цьому плані. Є якийсь рівень богословської освіти, але щодо духовної освіти, тут просто, просто не початий край праці. Я це досвідчую постійно, коли люди приїжджають на 6-му курсі чи після семінарії на реколекції, вони кажуть, що ми робили в семінарії. Просто це для багатьох священників, молодих священників, це не наче якийсь переворот коперніканський, де просто досвідчують дуже великих прогавин, чого просто бракує. Я думаю, одна з трудностей є теж, це неможливо масово продукувати місіонерів. Ісуса завжди було кілька категорій. Тобто
була товпа, угу. яка була корисливою. З товпи він запросив тих, які були готові піти далі. Угу. Тому що стати учнем це поставити стосунок з Ісусом як з наставником в пріоритет. Так. Я розпочав підкаст «В пошуках авторитету» якраз для того, щоб показати, що немає іншої можливості дозрілої християнства, дозрілого християнства, mm-hmm. якщо не вибудувати перший рівень стосунку з Ісусом як з авторитетом, mm-hmm. з найвищим авторитетом. З вищим авторитетом Ісус, ніж навіть батьки, ніж навіть книжники і фарисеї. Uh-huh. Тобто Ісус в людині має стати вищим авторитетом, навіть ніж Папа Франциск. Uh-huh. Тобто найвищим авторитетом. Бо, але це людина, людині потрібно допомогти вибудувати це в собі, так як Ісус вибудовував стосунок учнів, що авторитет Отця є найвищим. Ви слухайте книжників і фарисеїв, ви слухайте mm-hmm. мене, mm-hmm. але навіть я слухаю Отця на першому місці. Mm-hmm. Тому що має вибудуватися оцей фундамент послуху, вміння слухати. Mm-hmm. Я, якщо я чую, тоді в певному моменті він скаже «іди». Mm-hmm. І переворот відбувається тоді, в мене був такий переворот, я пам'ятаю, коли це стало таке кардинальним рішенням, я вже був священником, коли це кардинальний переворот відбувся, що я не просто монах, я не просто священник, а я внутрі прийняв це рішення бути кардинально послушним Ісусові. І поставити в своєму житті на перше місце це почути, що ж він там насправді вчить. І чи я це його навчання виконую. Я завжди повторюю одну просту річ, яка мені дуже допомагає. Ісус каже, не судіть. Благословляйте тих, які вас кривдять. На цьому простому місці. Дякуйте. Ці прості практики. Це прості щоденні практики. І я вважаю, що людина, яка не має вибудований перший рівень добре, фундамент учнівства, про місію вона взагалі не розуміє, про так, що і про немає що йдеться. Так, немає шансів. Так. Тому, наприклад, єзуїтські ваші вправи духовні, вони на цьому і полягають, щоб вибудувати оце вміння чути. А власне. Але це не масовий процес. Тому він важкий. Угу. Тому він важкий. Ну, не масовий, але, напевно, стосується учнів, апостолів. А це священство, воно в першу чергу. В своїй суті. Це є місійне покликання. В першу чергу. Я, наприклад, це усвідомлюю, тому вкладаю багато зусиль, щоб я практикував це глибоке так. учнівство і послух, і щоб ті мої співпрацівники, священники, вони це бачили, я їм про це говорив так. і творив умови, щоб вони це практикували. Так, так. Правда, я можу похвалитися, що оці реколекції, на яких ми були, тобто це виїхав я, генеральний вікарій, канцлер, правда, отець Євген, відповідальний теж за душпастерство українськомовне в дієцезі. У нас є два відповідальних, один за угорськомовне, другий за українськомовне. Для того, щоб зглибити свій стосунок, бо це не втрата часу, це навпаки, це примноження. Так, власне, в контексті реколекцій хочеться теж сказати, що за життя святого Інатія вже було півтора тисячі єзуїтів, і вони всі рвалися на місії. Mm-hmm. Чому саме? Бо зробили добре реколекції. Mm-hmm. Це духовні вправи, вони є, можна сказати, такою колискою.
такою гарною колискою Божою для народження місійного духа. І у нас, ну, в товаристві так функціонує це. І теж, ну, для кожного, хто десь, ну, з цього черпає, з цього джерела. Та це є теж цей досвід. Та. Дивись, давай глянемо трошки теж на ці місії в контексті синоду. Є багато тепер теж таких страшилок, лякалок, але те, що мене доторкає в цьому синоді, і вчора, наприклад, ділилася зі мною учасниця, яка була на синоді, тобто це настоятелька спільноти фокуларів, вона відвідувала тут своїх і каже, те, що її найбільше доторкнуло, це багато часу на те, щоб слухати один одного. Mm-hmm. Тобто слухати один одного. Я думаю, одна теж з трудностей, яка стала причиною якоїсь такого масової, ну, може, і некрасиво я скажу, але масової деградації навіть внутрі в церкві, це продукування. Тобто ми стали продуктом цивілізації, яка там спочатку дуже вдарилася в науковість. Тобто потрібно було все науково обґрунтувати. Це там 18-й, 19-й вік, правда, 16-й на основі спору там католицько-протестантського. Там теж дуже багато було, там Трident, як захистити себе, то вибудувати ці рамки, щоб нас більше не скривдили. Тобто поставлено було на апологетику, але потім на науковість. Потім на те, щоб продукувати. Не можна було монастичне життя дуже сильно глибоко провадити. Закривали навіть монастирі, тому що говорили, що це дармоїди. Вони мають заробити на себе. Так? І все перейшло в те, щоб продукувати. І ми теж, як церква, зісвідчили, тобто ми стали подібними до світу, хочемо за ним встигати, хочемо бути подібними до нього, але нам потрібно повернутися до корнів наших, які це спільнота, спільнота навколо Ісуса. Тобто спільнота, християнство – це спільнота. Потім зі спільноти переходимо на рівень сопричастя. Тобто ми з тобою тепер творимо спільноту. Ми посвятили цей час, щоб бути разом. Ми входимо в глибину стосунку, стоп сопричастя. Ми стаємо частиною божественного стосунку в трійці, любові, де кожна з трійць діє по-своєму. Отець нас любить, Христос нас навчає, провадить, Дух Святий обдаровує. І третім кроком є місія. І те, що я бачу, що синод, якби Дух Святий діє в синоді, щоб ми повернулися до корнів, щоб ми почали будувати спільноти, які будують не тільки там на годинку зустрілися, які будують свій спосіб життя на комуніо. І, ну, це сьогодні Дух до мене промовляє. На мою думку, тема слухання, це займає ключове місце взагалі в темі місійності. Ісус приходить, що Він є Словом, приходить, щоб нас слухати. Ісус, слухання – це прийняття, прийняття – це любов. Ісус слухає. Приховане життя Ісуса – це є найтакий яскравіший приклад для нас, щоб слухати. Місія, мені здається, неможлива, якщо немає слухання. Цей Другий Ватиканський собор, який закликає, щоб слухати, розпізнавати знаки часу. І мені здається, що це одна з таких, ну, найважливіших рис хорошого місіонаря – це той, хто слухає. Нам деколи здається, що місіонар – це той навчає. Якщо я не слухаю, якщо я з Галичини прийду на схід України,
я не буду слухати, чи на Закарпаття, ну просто шансів. Шансів немає. І слухання, ну, воно створює спільноту. Без слухання, ну, в духовному проводі, просто в часі реколекції, якщо б я перестав слухати, просто, ну, це зустріч просто неможлива. Це є щось, ну, чого Ісус нас вчить. Це Євангеліє, це, власне, це коріння, де без слухання Він слухає. А моїм покликанням є бути вухом. Це Сільвано Фаусті дуже гарно так говорить, що покликання людини – це бути вухом, добрим вухом. Місіонар, на мою думку, в чому перше проявляється – це слухання. Я можу сказати, і моє слово буде животворити, лише тоді, якщо я вислухав, якщо я, ну, розпізнав, наприклад, ну, стан душі людини. Якщо я прийняв цю людину, тоді це слово, воно буде животворити. Просто без цього. Я думаю, що нам дуже цього бракує. Власне, цієї риси, цієї місійної риси слухання, тобто зустрічі слухання. Є величезний голод. Так. За цим усім. Подивись, і люди, які відчувають, що є десь місце, де би можна було цього навчитися, вони прагнуть. Ну, ти можеш засвідчити, наприклад, скільки людей, які почули десь про якісь реколекції, починають до тебе десь шукати, надзванювати. Скільки є, мій один знайомий каже, непочатий край служіння. Правда? То ми носимо в собі це прагнення. Цей голод стосунку дуже росте, але ми не усвідомлюємо, що це за голод, тому що недостатньо є вчителів, які би навчили. Знаєш, я усвідомлюю, що люди, які нас слухають, багато хто хотів би тут оказатися, не тільки слухати через екран, тому що навіть, наприклад, я слухаю тебе, ти слухаєш мене, та присутність, яку ми можемо досвідчити, тобто присутність Отця Небесного в Його любові, присутність Ісуса, який тепер, да, якби є посеред нас, тому що ми в Його ім'я зібралися, я Його відчуваю, я чую, що Він тепер говорить, як Дух Святий діє посеред нас. Це є природа церкви. Це є природа церкви. І людям хотілося багатьом десь тут знайтися, правда? Бо теж навіть буває, що говорять, дуже велику любов має до наших слухачів, тому і далі продовжуємо. Але мене деколи серце, знаєш, зжимається, коли вони пишуть: «Отче, ми приїдемо до вас, скажіть, коли, де, лиш дайте нам можливість, щоб, не знаю, розказати вам, щоб ви послухали наші біди, страждання, або щоб поділитися своїм досвідом». І розумієш, усвідомлюючи собі це прагнення, яке я теж чую, пішов на восьмодневні реколекції, тому що в мене було прагнення насититися Божим слуханням мене і слуханням того, що Він до мене говорить. Тобто без цього простору я сухий, і я сам вкладаю багато зусиль, щоб цього знайти. Але ми, як духовні, які провадимо людей, недостатньо про це говоримо. І недостатньо творимо простір і посвячуємо час на те, щоб людям в цьому товаришувати. А мало того, кризис духовенства полягає на тому, що ми не вміємо творити цей простір між собою. От коли ти говорив про Ісуса, мене якби згадав, як часто Він після там служіння сідав з учнями і запитувався: «І про що ви там між собою сварилися?» І слухав. Або: «Чи ви розумієте?» Так, Він їх слухав. І дивись, в Євангелії так скудно є про це, але я собі представляю, от провести 3 роки з ним, і вони майже нон-стоп разом, і в день, і в ніч,
Де колись ми там гори виходимо з кимось, і там кілька годин разом. Ми буває, що там з отцем Євгеном чи з отцем Іштваном за один похід в гори наговоримося більше, ніж протягом року. Так, по 10-15 хвилин там протягом дня. Так. І якби є цей голод слухання, є цей голод бути разом. Але цього неможливо в маси внести. Це є то індивідуальне навернення. Але в маси, можливо, і ні, але в семінарії, в ці маси семінарійні, в священничі маси, я думаю, що треба вносити. Ну, ми це робимо. Та. Ти, наприклад, знаєш, що багато реколекцій провадиш для єпископів, священників, богопосвячених, що вони в тебе пріоритеті. Ну і це те, що ми робимо. У мене є навіть такий, якась мрія, знаєш, що ми тут на Україні зможемо цей досвід здобути. Надіюся. Бо я вкладаю свідомо в це теж зусилля, щоб ми на цей рівень вийшли. Спільноти навколо Ісуса Христа, товариства Ісусу. Товариства Ісуса сходиться. Дуже би хотілося. Ну, цей дух, правда, який є, то ну, Дух Святий він веде до того, щоб відкрити глибини учнівства. Що Ігнатій усвідомив, і що Ігнатій мав певні проблеми, тому що того часу вже духовенство настільки клерикально було в позиції захисту, що дуже були налякані, що звідки це взагалі чоловік взявся. Тобто, то він там воював, що а там пішов, навернувся в печері, щось там наслухав, і він тут, люди до нього тягнуться. Що за один? Ну, тому що він мав цей досвід доторку Божого глибокого, яке духовенство в тому часі багато хто втратив через що? Що структури. Структури, інституції. Більша довіра, ніж... Більша довіра в книжництво і фарисейство. Ігнатій багатьом кардиналам, єпископам давав реколекції, перш ніж це було все прийнято. Ну, для мене, знаєш, те, що ти сказав дуже гарно про Ісуса, для мене Ісус – це хтось, хто більше слухає. Хоча Він – Слово, Він – Слово Отця, він проповідує, але своїм слуханням Він більше промовляє, ну, приховане життя Ісуса перші 30 років. Це слухання Отця Йосифа і Марії. І це є, ну, на мою думку, найпотужніша проповідь Ісуса, який слухає смиренно, слухає учнів, Він їх вислуховує. І саме після це є плід, ну, тої місійності, що вони пізніше йдуть і готові віддати своє життя. Угу. Це слухання, прийняття, ні, слухання бути вислуханим самим Богом, це прийняття, це є місце народження, то є місійності. Ок, але дивись, він тоді в цьому слуханні, в приниманні і в любові, при ньому росли учні. Так, як він ріс в слуханні Отця. Отця, так. Це значить, щоб інші росли, потрібно, він учнів посилає, каже, навчіть їх всього того, чого я вас навчив. Навчив, так. Тобто, ідіть тепер і слухайте, люблячи інших, щоб вони виростали в вашому слуханні. Так, проповідуйте. В вашій присутності. Так. Якщо скласти навчання Ісуса, то я вже його перевершив, знаєш, стільки слів, скільки я сказав, стільки всього, що більше написано, сотні раз. Та його перша проповідь, це не багатослів'я, приблизилось до вас Царство Боже, тобто факт. Навертайтеся, це ваша дія. Тобто я посеред вас. З вами. І з вами у вас. Люблю, слухаю, веду до Отця, показую свій стосунок, навчи нас молитися, як ти нам.
молишся, як Йоанн навчив. Тобто, навертайтеся, тобто йдіть за мною і довіряйте, вірте в добру новину. Тобто, там багато слів немає. Немає. В Євангеліях. Ледво-ледво то розтягнули на 4 версії, але там повторюється. Багато слів немає, але є дуже глибока свідомість присутності, що він є з ними. Так. І тепер, якщо ми йдемо в тему семінарій, ну так це потрібно, щоб були такі духовні отці, такі наставники, які є от втіленням Ісуса. Втіленням Ісуса. Я пам'ятаю, ну, слава Богу, що я жив в великих монастирях, виховувався там Варшава, Краків, теж Кошице, але жив в великих монастирях, де було велике покоління від найстарших до молодих отців. І часто старші отці, з якими ми проводили час, ці були, які якби вони вже були такими закоріненими. От просто от в них, при їхній присутності, відчувалася оця якась присутність, яка принимає лоно таке. Монастир Краківський як лоно, в якому ти ростеш, але там все створює умови, що відчувається оця присутність. Однак, наприклад, духовні розмови там були раз на півроку з магістром, зі сповідником раз на 2 тижні, але це про гріх. Для мене це означає нуль. Майже нуль. Ну, властиво така, а в семінаріях, наприклад. Тобто ти завжди можеш піти, коли хочеш? Ну, я знаю ситуацію Львівської семінарії у ГКЦ нашої церкви. Є 120 студентів, 3 духовники. Тобто на одного 40 чоловік. Так. Мені колись один духовник, який в нашій школі духовного проводу був, то казав, що Ісус, хоча був Богом, мав 12 апостолів. Бога чоловіку. 12 натомість. І це означає, що ці духовники, окрім духовного проводу, мають ще безліч різних обов'язків. Так, і це для мене це є головна проблема – виховування. Ось, але це якраз та єрість продукції, продукування, тобто та спокуса, яку Ісус не дався, коли диявол до нього прийшов, перша спокуса була це зроби хліб з камнів, тобто одне з значень задовільни інших навколо себе. Тобто це більше в соціальне служіння, більше, щоб маси, товпи, задовільнити, і немає часу. І якщо, Михайло, між, якщо ми не навернемося, тобто якщо ми не усвідомимо це, потребу глибини, то ми не вийдемо з цього. Так, так. От я скажу тобі, що я роблю, один із моїх усвідомлень. Я, наприклад, ну, мінімалізував відповіді на всі запрошення, які є поза дієцезією. Так. Тому що я в першу чергу маю бути в дієцезії, я маю достатньо часу бути тут в адміністрації, але в адміністрації я маю багато слухати, а не лише вирішувати справи, щоб і багато часу проводити з священниками, кожну можливість скористатися з нею, щоб творити цей простір бути, тобто цей простір слухати. Зустрічі. Але це коштує багато зусиль, щоб не дати себе вирвати в діяльність. Але так, цього мене вчить Дух і цього мене вчить Ісус. Він уникає масової діяльності. Хоча таке враження, що Євангеліє переакцентовує враження, але він уникає дуже часто. Він побув з толпою, поговорив, помножив хліб і стягнувся. А далі весь більшість сюжету відбувається в особистих зустрічах чи в просторі 12 учнів. Так, так. Там народжується місійний дух. У тих особистих зустрічах там народжується місійний дух тих 12.
І бачимо, що навіть для Ісуса це не було просте завдання, бо один зрікся, один зрадив. Серед 12. А решта втікла. 72 учні крім навіть Івана. До Великодного четверга не дійшли. Тобто це питання місійності, воно в Євангелії, воно не є простим. Ісус, він їх шукає, він шукає зустрічі, але це не так просто. Ну, але це плід. Так. Я дивлюся, наприклад, тепер навіть в церкві, допустимо, особливо, коли є якась така проблемна тема. Так. Хай собі кожен нафантазує, що хоче цією проблемною темою. Нема діалогу, розмови. Є викрики, так. Є страшилки, є лякалки, є закидування, є аргументи і контраргументи. Ну, візьмімо, допустимо, саму тему синоду. От я прослухав свідоцтво, розповідь отця Олександра Язловецького, який говорить, що 98% синоду взагалі не доторкало тих проблемних тем, які лякають людей сучасних, що синод це веде до цього. Так. Але цих 90 чи 98% не чують, що тут йшлось про стосунок, щоб ми вибудували цей простір спільного і простір, де ми вибудуємо сопричастя. Це не чують. Так. А концентрується навколо страшилок. Так. Але скажи мені, будь ласка, хто лякає? Дух Святий лякає? Ні. Ну і як ми можемо, якщо нема часу, щоб розпізнати і поділитися? Я думаю, що ця реакція є ознакою нашої, власне, зрілості, незрілості, ну, духовної. Ні, коли я це в контексті, можливо, цієї ситуації з Христиною Соловією, може, ти чув там в храмі. Так. Так. У Львові ця реакція духовенства та паніка, вона свідчить про незрілість. Тому що брами пекла її не переможуть, церкву, Ісус сказав ясно. Але брами пекла можуть перемогти якусь спільноту, якусь особистість. Так, достойників можуть і перемагають. Ну і перемагають. Так, якщо я йду за страхами, то це ознака, що перемагають мене. Натомість, якщо ми дивимося на Ісуса, слідуємо за ним, розпізнаємо його місію, то не будемо налякати там якісь там, що би там не було в храмі, що би не сталося, так. І дві тези. Тобто, з однієї сторони, дуже важливо, щоб в нашому просторі ті, які дозріли до цього моменту місії, щоб вони відважно вкладались і щоб вони взаємодоповнювали, тобто творили цей простір. Так. Тому що, думаю, той, хто дозрів, то той живе цим, і для нього це не проблема, але щоб, можливо, навіть засвідчувати про це, що це є плід. Але є друга сторона, бо ті, які би хотіли або десь втратили, і, допустимо, говорять, а що нам робити? У нас немає там такого. Що нам робити? Допустимо, от є слухачі, які говорять, отже, ви говорите про місії, ви говорите так красиво, а що нам робити? От у нас нема такого священника, або не знаю. От часто люди десь там стопорять свої можливості через те, що вони говорять про те, чого не мають, а не помічають те, що мають. Що є тим, що би ти сказав для тієї людини, яка каже, що я не маю, що би їй можна було зробити? Я без свого досвіду відповів на це запитання, опираючись на гнатянську духовність. Для мене іспит це є то джерело розпізнавання присутності Божої дії в щоденному житті. Місіонар, він десь народжується у присутності Божій. Іспит свідомості – це є перший інструмент, другий – це Боже Слово. Боже Слово без Божого Слова просто
я можу загубитися у світі. Власне, місіонар – це той, хто іде з Ісусом, розпізнає Ісуса в щоденному житті, але опираючись на Боже Слово. Тобто це потрібно. Mm-hmm. Потрібна є тиша, потрібна є особиста молитва, зосередженість, особливий час для реколекцій. Mm-hmm. Це, скажімо, до священників, я би в першу чергу говорив, треба обов'язково знайти не три, тільки 8 днів mm-hmm. до року, і це є мінімум. Mm-hmm. Це є мінімум. Просто без цього, Ісус каже, без мене ви нічого не можете. Це є це мінімум, mm-hmm. яке я повинен знайти, все відкласти. Все відкласти, різно всякі апостолати, тому що без Ісуса всяке моє служіння це може перетворитися в єресь активізму. Mm-hmm. Просто Ісус на першому місці. Шукати різні інструменти, реколекції, молитва, щоб навколо нього оберталося моє життя, щоб я його не втратив. Mm-hmm. Тобто і намагатися за будь-яку ціну йти за ним. Користатися з інструментів, які церква пропонує, це є особисте духовне життя, це та сама літургія свята, це реколекції, це те, що можу запропонувати, те, що особисто бачу, діє. Я маю таке переконання теж, я в цьому переконанні щораз більше впевненості маю, що якщо людина має достатньо покори, щоб дозволити Богові промовляти до неї, тобто це треба мати покору. Так. То Бог до неї промовить, бо це його риса всемогутності, що в її умовах вона може робити. Так. Тобто, якщо це є готовність не дивитися на те, чого людина не має, а почути, що я можу сьогодні зробити. Наприклад, а що таке це іспит свідомості? А давай в інтернеті я подивлюся, не знаю, якусь конференцію і почну робити. Ну, бо іспит свідомості – це стати в правді. Так. Це взяти відповідальність. Так. Так, то я переконаний. Але тепер прийшло, знаєш, таке теж мені світло, що з другої сторони ми живемо в такому часі, десь ковід до цього теж нас привів, що ми багато чого маємо тепер в онлайні, багато чого можемо отримати стосунки, між які вибудовуємо, маючи велику відстань. Я, наприклад, чув, що ти теж там можеш мати реколекції, а той, хто супроводжує тебе, є в іншій країні. Так. Правда? Що є дуже багато можливостей, набагато більше можливостей, ніж ще було там кілька років навіть тому. Тому. Головне не стати теж духовним споживачем, який тільки слухає, а не втілює те, що слухає. От, наприклад, в мене така тепер фаза, що я мало можу слухати того, що є в мережі, допустимо. Я потребую більше слухати часу Господа, або слухати його в стосунку живому. Я можу невелику кількість тільки пропустити через себе того, що є в мережі, але повертаючись до цього усвідомлення, що я впевнений в тому, що якщо людина має цю позицію, Господи, я хочу почути тебе, промовляй, що я можу сьогодні зробити, що він покаже. Так. І він показує. Він показує. Хоча ж би, це так вибудовано. Ти мені, наприклад, говориш, що там у вас це на глибину файно. Я говорю, там запросити отця Михайла на розпізнавання. Слухаємо, що Господь говорить. А потім ти говориш мені, давай ми запишемо про місію. Я кажу, а давай ми запишемо. Тобто воно вибудовується через усвідомлювання, іспит свідомості, усвідомлювання тих слів,
натхнень і пропозицій, які в даний момент, в дану ситуацію людину Господь промовляє. Він промовляє. Промовляє. Тобто я в цьому переконаний, тому що я вийшов на такому рівні, от 93-й рік, що я приходив у храм, слухав проповідь, чи читав якусь книжечку, а тоді не було таких доступів, як в інтернеті. Читав одну книжечку, і Господь до мене промовляв. Я робив крок, а коли я зробив той крок, він до мене промовляв знову. Тобто робити крок, і він буде промовляти. Так, так. Коли є бажання слухати, вміння слухати, коли є це, ну, слухати це смирення, це покора, тоді він промовляє. Коли є готовність слухати. І для мене це є одна з таких, ну, таких найглибших рис теж місіонаря, апостола, це той, який слухає, перш за все, ну, що Ісус говорить. До нього через іншу людину, через події, через цю війну, скільки Господь до нас говорить, ну, про потребу, власне, цієї, ну, любові, прощення, примирення, скільки тут можливостей і викликів. Складне це християнство, знаєш, тому що це персоналізм. Тобто немає масового християнства. От є масове зібрання, але немає масового християнства. Тобто це той персоналізм, що, допустимо, ми не можемо зробити курси, давай зробимо курси місіонерські. Це людина дозріває до цього через свій особистий процес і в процесі, в якому йому товаришує якась конкретна особа, і вона до цього дозріває. Тобто особистий провід. Особистий провід. Знаєш, ти пам'ятаєш, у Львові ми ще з тобою зустрілися. Я 7 сезонів провів зустрічей, дуже вірно. На підставі того теж ці три книги повстали. Тобто багато моїх конференцій, вони війшли в цю трилогію «У пошуках істини», «У пошуках людини», «У пошуках любові». І вірність, та година, що я був з людьми, там, ну, це все, може, все було 3 години. І вірне, що понеділкове приготування в ключі їхнього росту. Пам'ятаю, потім десь через рік чи через два приходили до мене люди і говорили, отче, через ці регулярні зустрічі, на які ми приходили, мене провадив Бог. Так, але це була працює. Ця персона, через яку Бог промовляв, була ця присутність, і була ця моє свідоме розпізнання глибоке, що я формую. І формуюся під час того, коли формую. Мені дуже багато коштувало приготувати слово. На тих 30-45 хвилин мені потрібно було годин 5-10 часами, щоб пропустити, почути, промедитувати, проборотися. Для мене той день, коли я мав конференцію, це кожний день був частина його, як молитва в Гесеманському саду або молитва Ісуса на пустині. Треба було вистраждати. Це час особистого зростання, дуже схожий досвід, постійно маю. Ну, в час реколекції, коли проваджу, я бачу, ну, як Господь перше, ну, мене провадить. Ну, просто так. Без цього не працює. Це тебе веде Господь. Так. Зрештою, ну, ці наші зустрічі і передачі «Піти на глибину», вони так і збудовані, щоб свідчити і навчати, через які етапи ми проходимо в цьому персональному, особистому стосунку з Христом, який є в просторі, який ми називаємо церквою, щоб потім, як плід цього, почати ділитися тим,
через що я сам пройшов, бо і це є місії. Це місія, так. Ідіть і поділіться з тими, через що ви пройшли. Так. Та, особистий досвід, він мотивує, він навчає, та, він дуже промовляє особистий досвід Бога. Отець, я дякую, дякую тобі взаємно. За дякую, цей досвід присутності, зустріч, за цю спільну подорож. І, дорогі слухачі, глядачі, дякую. Пишіть теж відгуки, запитання, щоб ми могли вам послужити в наших наступних зустрічах. Дякую. Дякую. Дякую.